Скажи, будь ласка, чим для тебе запам'ятовується цей день? Ой, ну звісно, він сьогодні дуже святковий, він сьогодні дуже класний, він сьогодні наш. Це наш день, день ведучих, день радіоведучих, день людей, які взагалі якось пов'язані зі зв'язком, день ЗМІ, день нас усіх медіазалежних. Так, сьогодні день телерадіомовлення від людей, які причетні до цієї сфери, сьогодні святкують невеличке свято, і тому зараз буде невеличкий сюжет від нашої Наталочки Чентарян саме про цей день. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Сьогодні медіа відіграють чи не найголовнішу роль у житті суспільства. Саме тому важливим для телебачення та радіо є перевірка інформації. Ну а зараз я пропоную познайомитися ближче з працівниками телебачення. За красивою картинкою, тонами важливої інформації ховається титанічна праця операторів, редакторів, звукорежисерів та журналістів. Бути в професії, але не дозволяти собі розчинятися в ній – це головний секрет у професії, ділиться журналістка новин Ася Хазова. Якщо спікери бачать, що ти говориш з ними на рівні, незважаючи на те, що вони тиснуть, незважаючи на те, що вони там пробують шукати якісь маніпулятивні шляхи, аби вас обійти, дуже важливо бути впевненим в собі. Тримати цей внутрішній стержень. У пару до журналіста завжди йде редактор. Як знайти порозуміння в творчому телеколективі? Ділиться з нами редакторка новин Аліна. Ну, я думаю, що всі проблеми в колективі повинні вирішуватися саме в колективі. Тобто напряму між, скажімо так, сторонами, які між собою щось там мають. Якісь мають питання одне до одного. Навіть у роботі телерадіомовлення можуть допускатися помилки. Людина, яка називає себе майстром, профі, от просто мега-супер-класний оператор, це людина, яка просто перестає розвиватися. Це моя особиста думка. Я ніколи не називаю себе 100% майстром. Я не скажу, що в мене поганий рівень зйомки, я не скажу, що в мене мало досвіду, але я знаю, що якщо я буду говорити про те, що я майстер своєї справи, я просто залишусь на цьому рівні зйомки. Тому так важливо вдосконалюватись та рости в будь-якій сфері діяльності. Саме ось тут готуються до ефіру наші ведучі. А ця кімната веде прямо до ранкової студії. Аби ви побачили ось такий енергійний ранковий ефір. Ми ж дуже спільно тебе чекали тут сьогодні. Ти знаєш? Не тільки сьогодні, ми тебе в понеділок чекали. У вівторок, у середу чекали тебе тут. І нарешті ти прийшла. А я, як ота справжня дівчина, запізнювалася на це побачення. Стендап-комік, а віднедавна і новий ведучий ранкового шоу «Правда тут лайв» Олесь Пінчук знає, що таке вставати о 6 ранку щодня. Він вважає, головне бути в позитивному настрої за будь-яких умов. В будь-якому випадку завжди потрібно якийсь певний процес задіювати, координувати, ставити людей на своє місце, задавати їм запитання, зробити, щоб їм було комфортно, розслабити людей. І це все робить ведучий. Професії люблю із-за того, що тут комфортно. Ну, мені комфортно, прикольно це все відчувати, інколи переживати. Ну і наостанок, я та телеканал «Правда тут» бажаємо усім своїм колегам креативності, сміливості і надійних джерел інформації. Ну і, звісно ж, не забудьте подякувати своєму оператору за його неймовірну працю і оперативність. Ірин, іди сюди, дай тобі подякувати. Тобі. Наталя Чентарян, Ірина Гойник, Аніта Копаленко. «Правда тут лайв». Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео. Ми стараємося робити для вас якісний та корисний матеріал, і тому будемо вдячні, якщо ви будете залишатися нашими друзями. І також не забувайте ставити вподобайки, писати коментар і поширювати відео між своїми друзями.